Буковинським військовослужбовцям, які перебувають в зоні АТО, відправлятимуть військовий часопис. Редакція газети «Буковина» започаткувала випуск додатку до свого видання, який на схід України привозитимуть волонтери. Перший номер отримав назву «Захисник вітчизни» і вийшов тиражем в 1000 екземплярів. І не чути нічого, і не бачити нічого, і не знати, що робиться на рідній Буковині, це складно. І, знаєте, і бойовий дух десь падає, і загальний стан, але коли ці хлопці, я так сподіваюся, одержать Буковину, і де буде розповідь про те, як, що там діється на Буковині, повірте, що вони прочитають від самого початку до самого кінця. Видання готували разом з військовим комісаріатом міста. За словами головного редактора Буковини, часопис друкуватимуть один раз на тиждень, тому другий номер видання вийде вже наступного вівторка. Окрім новин з рідного краю, автори наповнили видання порадами для вояків, на кшталт того, як вижити в бою чи як не потрапити під кулю снайпера. Також до видання планують включити листи та малюнки дітей для військових. У редакції видання наголосили, новини збиратимуть і в селах, з яких поїхали військовослужбовці. Щоб хлопці наші пісні могли там читати, щоб вони могли бачити, що твориться тут на нашій, скажімо так, мирній землі, от, як живуть їхні, в їхніх селах, в їхніх районах, звідки вони були призвані. От, і щоб вони, по-перше, це є якби, і морально, і психологічно, вони вже переносяться в цей, скажімо так, трошки мирний світ. Половину першого тиражу волонтери вже відвезли на схід. Іншу отримає батальйон територіальної охорони. В планах авторів започаткувати зворотній зв'язок з солдатами, аби зі сторінок газет батьки та односельчани могли дізнатись, як там на сході. Іван Бочулинський, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.